Один не воїн. Так от, я й кажу, що я тепер розібрався. Ви такий борець. Там Лукашенко, він же ж прийшов в президентське крісло, він боровся з корупцією дуже сильно. Бачите, які наслідки тепер має Білорусь? Мене, знаєте, сміються люди, там, ви Фетфрумос називають, а я кажу, та ні, мабуть, Д'Артаньян. Лаур Балаур. Да, Лаур, щось таке розповідають. Це цікавий аспект. Ні, давайте просто дивитися, чим займалася людина багато років, що вона отримала. Я в опозиції, але я вийшов з влади. Я Ну як, ви народний депутат, що значить я вийшов з влади? Ні. 90 тисяч щомісяця, сам сказав, на я не при кориті. На людей. Подивіться мої звіти, де я їжджу. Я був в Кривому Розі, в Бердянській їжджу, прийоми Ірпіні. Ні, вибачайте, це все входить у всі кошти. Да. Люди приходять, людей там 50 прийшло в Кривому Розі. Я надаю допомогу, сидять помічники, сидять, ми зробили їм звернення. Половина вирішена, половина не вирішена. На поїздку, мені треба в готель переночувати, мені треба заправити автомобіль. У мене турне по Україні декілька разів на рік я їжджу, по всім областям. Спробуйте з'їздити на область. Їздив, я знаю бюджет. Ну, так знаєте бюджет. 90 тисяч розходиться дуже швидко. Ні. В принципі, у мене ж є ще на квартиру і на моє життя. Я ж також маю. 90 тисяч розходиться. Якщо по всій Україні об'їхати, то достатньо 10 тисяч доларів з головою. Ні, я кажу гривень. Ми ж за гривень. Я кажу, що щоб всю Україну об'їхати, достатньо взагалі з головою 10 тисяч доларів. Ви ж не їздите з водієм, можливо, з охоронцем. Я їжджу.